Очікуючи на легалізацію перебування, мігранти часто змінюють місце проживання, роботу та відкривають власний бізнес. Та чи впливає це якось на перебіг справи? Як повідомляє Нижньосілезьке воєводське управління, у таких ситуаціях іноземець повинен надати додаткову інформацію про зміни, щоб завершити адміністративну процедуру. Ході тут легальний попит, і судимі старався попит стали, тобто та зміна місця замішкання є досить дуже істотна. Dlatego, że decyzja tutaj jest wniosek jest skierowany tutaj do wojewody właściwego według miejsca zamieszkania, nie zameldowania. При будь-яких змінах місця проживання та адреси кореспонденції необхідно повідомити управління в письмовій формі, надіславши листа за допомогою реєстраційного офісу або поштою. При кожній зміні, що роботодателя, що зміни жительства, я писав в УЖЕМТ письмом, заявление по каждому примеру, по каждому поводу написания заявления в интернете можно найти пример. И писал, что по таким-то, таким-то причинам сейчас нахожусь тут-то, тут-то и прикладывал актуальный пакет бумаг, которые підтверджували зміну жительства. Попередній працедавець повинен поінформувати воєводу чи старосту про припинення трудових відносин з іноземцем у поточній компанії. В повітах часових є це досить істотне, тому що зміна працедавця вимагає такої інформації, чи предложення актуального залучника номер 1, а інформації старости, якщо вона є вимагана. Також в повітах часових і місце замешкання, і місце праці теж є тут сказане, щоб поінформувати якнайшвидше інспектора правоохоронцего. Під час легалізації перебування Іван Коломійченко змінив статус студента на працівника, а також місце проживання. З його слів, щоразу така формальність забирає багато часу. Кожним разом, як ви міняєте документи, грубо говоря, ваша очередь перетягується з того моменту, на якому вона знаходилася на всередині, вона відтягується опять назад. То есть таким образом и рассмотрение, и продлевается срок, когда в конечном счете вам дадут решение. Якщо іноземець вже має карту побиту, а адреса проживання змінилась, слід подати заяву про зміну або видачу нової карти. Для Ехо 24 Світлана Кучеренко. Акція «Пачка для львов'яка» – це збір необхідних речей для дітей з хоспісу, людей похилого віку та львівських сімей, які потребують допомоги. Там збирають їжу, дезінфікаційні засоби та засоби для догляду за собою. Акція була організована для допомоги нужденним із Львова та околиць. Для людей збирають усі сухі продукти, наприклад, борошно, чай, цукор та шоколад. Дуже мило сам теж віддяне. Słodycze dla dzieci, bo to jest okres świąteczny, a dzieci w święta najbardziej cieszą się ze słodyczy. Wszystkie środki higieniczne, sanitarne, no i w dzisiejszym czasie bardzo potrzebne są środki odkażające, rękawiczki i maseczki. Кожна допомога є важлива, кожна копійка є цінною, нагадують організатори зборів. Протягом багатьох років професор Тадеуш Вінковський підтримує компанію «Пачка для львов'яка» і каже, що людям насправді потрібна допомога. Я знам то środowisko, które jest wspomagane. Wiem, jakie są potrzeby, zwłaszcza tych małych dzieci, które tam trzeba z tych chorób powyrywać po prostu, żeby spokojnie mogły funkcjonować, więc zachęcam jeszcze raz do wspierania tej akcji. Ми запитали жителів Вроцлава, чи варто допомагати тим, хто цього потребує. Кожен потребує допомоги, więc в тому окресі szczególnie, ale zawsze powinno się pomagać, nie tylko teraz. Oczywiście, że tak, no bo to jest jakaś forma, gdzie się możemy podzielić z biednymi, którzy będą mieli w tym momencie małą cząstkę wesołych świąt. Oczywiście, że warto pomagać, no po to jesteśmy, żeby dzielić się tym dobrem i po prostu, żeby dzielić się empatią. To jest ten okres przedświąteczny, gdzie powinniśmy wszyscy razem po prostu być dla siebie, więc dlatego warto pomagać. Skoro potrzebują pomocy, to warto im pomóc. No jasne, oczywiście, zawsze warto pomagać i dzielić się dobrem z innymi ludźmi, tym bardziej w takim okresie świątecznym. Oczywiście, że warto. No każdy, kto potrzebuje pomocy, potrzebuje jej szczególnie w okresie świątecznym, moim zdaniem. Także myślę, że to dobry pomysł. Usi podarunki można przynieść do liceum nr 8 w Wrocławiu do 2 grudnia, albo można przerachować grosi na rachunek Dortmundo-Wrocławsko-Lwivskiego Fundu.
Dzięki tej akcji pomagamy indywidualnym rodzinom, które mają kłopoty finansowe, ale także rodzinom, żeby mogły godnie te święta zorganizować. Wspomagamy także hospicjum dla dzieci nieuleczalnie chorych, które jest przy Fundacji Dajmy Nadzieję we Lwowie. Свята – це особливий час, який кожен повинен провести гідно. Будь-хто може допомогти тим, хто не може про себе попіклуватися. Для Ехо 24 Світлана Кучеренко. В епоху пошуку роботи та підбору персоналу через інтернет багато людей задаються питанням, яким має бути ідеальне резюме, щоб отримати роботу мрії. Ми підкажемо, як його написати добре. У наш час недостатньо просто мати резюме. Ринок праці вимагає набагато більше. Конкуренція також дуже велика. Раз більше осіб старається о одне становисько. В зв'язку з тим, dużo większe znaczenie ma to, w jaki sposób przygotujemy dokumenty aplikacyjne i jak one będą wyglądać. Poza tym, większość pracodawców przeszła już w tryb zdalny, co oznacza, że rekrutacje odbywają się tylko i wyłącznie praktycznie przez internet. Eksperty w галузі kariernego konsultowania naголошують, що на хороше резюме потрібно витратити час. Ідеальне CV powinno być przede wszystkim dobrze dopracowane, powinno być zgodne z regułami, ponieważ CV jest formalnym dokumentem i ono rządzi się swoimi regułami. Powinno być zbudowane według wzorca, przede wszystkim powinna być nim odwrócona chronologia, o czym kandydaci często zapominają, czyli najpierw w kontekście doświadczenia zawodowego czy wykształcenia, dajemy wydarzenia najświeższe, a potem się cofamy. Tak jest też łatwiej pracodawcy zobaczyć, z jakim kandydatem ma do czynienia, jakie jest jego bieżące, najświeższe doświadczenie zawodowe. Щодо іноземців, варто пам'ятати про відсутність в резюме орфографічних помилок та про те, щоб додати інформацію про доступ до ринку праці. Слід зазначити, що кандидат має дозвіл на роботу або карту побиту, на підставі якої він може працювати. Coraz bardziej na znaczeniu ma to, w jaki sposób to CV przygotujemy. Musimy uwypuklić jeszcze bardziej nasze kompetencje, jeszcze bardziej pokazać, jakie są nasze doświadczenia, ponieważ rekruter obecnie będzie miał mniej czasu na każdą aplikację, więc na pierwszy rzut oka musi już widać być, co potrafimy, jakie mamy doświadczenia, і що оферуємо працедавці на тим конкретним становіску. Важливо, щоб резюме було створено для конкретної пропозиції, а навіть для конкретної компанії. CV są takie żelazne sekcje, które zawsze musimy wpisać, żeby to była taka czytelna informacja do pracodawcy. Na przykład jest to znajomość języków obcych chociażby, czy różne umiejętności twarde, które kandydat posiada, na przykład właśnie prawo jazdy, czy znajomość programów komputerowych określonych. Також варто пам'ятати про додавання своїх м'яких навичок, таких як стресостійкість або вміння працювати в компанії. Для Ехо 24 Світлана Кучеренко. Сусідські розмови, майстер-класи та репетиції для учнів. Асоціація «Жовтий парасоль» діє у Вроцлаві в районі Олбін та дає її жителям багато можливостей для розвитку. Олбін – це житловий масив, в якому проживає 38 тисяч жителів. Кожен з них може взяти участь в ініціативах Асоціації «Жовтий парасоль» і знайти щось для себе. Наприклад, цікаву книгу в сусідській бібліотекі, натхнення під час фотосемінарів або провести час в аматорському кінотеатрі. Stowarzyszenie w najważniejszej swojej misji zajmuje się aktywizowaniem społeczności lokalnej na osiedlu Obin. To jest takie osiedle w śródmieściu Wrocławia, co oznacza, że prowadzimy Obińskie Centrum Aktywności Lokalnej, czyli takie otwarte miejsce, w którym się teraz znajdujemy, do którego mieszkańcy osiedla mogą przychodzić po to, żeby na przykład wspólnie z nami organizować jakieś ciekawe inicjatywy. Asocjacja pracuje dla gromady, jaka mieszka w masywie. Вона створює проєкти для людей похилого віку, а також для дітей та підлітків. Одним з таких проєктів є той, який допомагає дітям у навчанні за допомогою репетиторства, кваліфікованим персоналом та студентами. В тій хвилі, в зв'язку з тим, що маємо пандемію, якби досить міцно насилили ще потреби молодіжі, дотичонце власне допомоги в науці. І тим допомогою в науці обіймуємо власне всіх, których możemy, zdołamy objąć tak naprawdę. Są to zarówno dzieci polskie, jak i dzieci ukraińskie, jak i też dzieci romskie. Допомога в навчанню не є одноразовою, але триває щонайменше кілька тижнів. В
Вчителів підбирають залежно від потреб дитини. В тій хвилі тлумач języka українського для дітей, які wymagają tego rodzaju pomocy, bo też tak jest, że nie wszyscy mówią już biegle po polsku. Ewentualnie też przy przedmiotach ścisłych wymagają dodatkowego wsparcia wtedy z tłumaczeniem. Різні заходи мають на меті об'єднати жителів та допомогти їм інтегруватися. Інформацію про деталі проєктів можна знайти на офіційному веб-сайті Асоціації «Жовтий парасоль». Для «Ехо-24» Світлана Кучеренко. Вони вирішили допомагати учням виконувати домашні завдання. Старший брат, старша сестра – це проєкт студентів Вроцлавського університету, які вирішили підтримати школярів під час дистанційного навчання. Головною ціллю організаторів було надати дітям підтримку під час дистанційного навчання та соціальної кризи. Учні можуть безкоштовно отримати консультаційну допомогу в навчанні, запропоновану студентами. Українка Аліна Метелиця – одна з тих людей, які зголосилися допомогти дітям у виконанні домашніх завдань. Зголосилася до участі в проєкті «Весна» і хотіла допомагати, бо знала, що це файна справа і що я просто маю час і можу цей час файно заінвестувати. Тому дзвонилася з одним хлопцем з України і так 2-3 рази в тиждень допомагала йому з завданнями домовими. Часом мав перетлумачити щось по-українську, по-російську. Ну, і, власне, допомагаємо з польським, з математикою. За допомогою студентів школярі можуть вдосконалити свої знання з математики, фізики, історії, польської та англійської мови, а також покращити свої оцінки. Для студентів такий проєкт дає можливість пройти практику і навчитися співпраці з дітьми. Вони мають почуття, що роблять щось доброго, в який спосіб когось спирають. I czują się, że każdy dzień może gdzieś tam przynieść coś fajnego i pozytywnego, bo takie są kontakty z dziećmi, które są wdzięczne po prostu za to, co jest im okazywane. Natomiast dzieciaki dostają pomoc w lekcjach, dostają kogoś, kto może z nimi pogadać, do kogo mogą zadzwonić, takiego starszego brata albo starszą siostrę. Цей проєкт допоміг багатьом дітям і студентам почуватися краще, подолати депресію, пов'язану з пандемією, та завести нових друзів, яких зараз так бракує. Дітяки зголошаємося щоденно по просто. І ще раз маємо около 70 дітей. І власне маємо в половині мені студентів, więc запрошуємо сердечні волонтеріуші і всіх хентних, які мають час і хенть допомагати. Студенти, які добровільно допоможуть та захочуть присвятити свій вільний час, отримують педагогічну підтримку, а також подяку від своїх підопічних. Для «Ехо-24» Світлана Кучеренко.